Це програма «Жаста» в студії Олексій Коган за режисерським пультом. Катерина Савченко все для ефіру підготувала. Олександра Железнова. Френкі ще не бачив, а ось плейліст, що будемо слухати сьогодні, переді мною. Нічого такого особливого. Перша година, як і завжди, фрагменти нових записів і деякі перевидання. Друга частина більш лірична. Сподіваюсь, вам сподобається все, що відбуватиметься в Just Time сьогодні. Хочу розпочати сьогоднішній ефір з фантастично красивого альбому, який записала голівудська зірка, кіноактор Джо Пеші. Якщо ви ще не переглянули «Айрішмен», «Ірландця», можливо, пам'ятаєте, завжди грає мафіозі, є тільки дві кінострічки, я кіно погано знаю, де він насправді грає веселих персонажів. Але, як з'ясувалося, я спробував почитати, спочатку Джо Пеші хотів бути співаком, а вже потім став кіноактором і голівудською зіркою. Нещодавно вийшов альбом, який має назву «Пеші Still Singing». Тобто Пеші все ще співає і гарно співає. Фантастичні музиканти. До речі, ініціатором створення цього альбому, як пише Джо Пеші, став Едам Лівін, лідер групи Maroon 5, який, до речі, в цьому альбомі проспівав одну річ. Ну і обстава шикарна. Празький симфонічний оркестр і неперевершені солісти. Їх дуже і дуже багато. Як ви? Ні, це я не питаю. Це питає Джо Пеші. Як ви? How about you? У нас все гаразд, ми починаємо програму «Джазовий стандарт How About You», де можна послухати розкішного тенор-саксофоніста Зейн Мусу і аранжування Алана Бродбента. Джо Пеші, «How About You». I like New York in June. How about you? I like a Gershwin tune. How about you? I like a fireside whenever storms are due. I like potato chips, moonlight, and motor trips. How about you? I'm mad about good books. You see, I never get my fill. And Oprah Winfrey's smile gave me a thrill. But holding hands in the movie show when the lights are low may not seem new, but you know I like it. How about you? How about you?
good books, you see. I never ever get my fill. And a rubber-free smile just gave me a thrill. But holding hands in the movie show, when all the lights are low, may not seem new, but I like it. You know I like it. I love it. How about найкращий співак серед кіноакторів або найкращий кіноактор серед співаків Джо Пеші і фрагмент його альбому «Пеші Still Singing». Це був джазовий стандарт «How About You». Соло на тенор-саксофоні грав Зейн Муса. Аранжування зробив легендарний Елен Бродбенд. Я продовжую програму і знов хочу повернутися до альбому Ібрагіма Маалуфа «Сенс». Ви пам'ятаєте, що загалом цей альбом присвячений афрокубинській музиці, і Ібрагім вважає, що в нього дуже і дуже багато латинського. Музикант з Лівана, який в 2006 році в Гарлемі, про це свідчить одна з п'єс, познайомився з усіма молодими кубинськими музикантами, які виконують афрокубинський джаз. Можливо, тому в альбомі як мінімум три молоді зірки сучасного джазу з Куби. Це Харалд Лопес Нуса, Альфредо Родрігес та, мабуть, найпопулярніший з цих трьох – Роберто Фонсека. Зараз ми послухаємо чудову п'єсу «Гебреель». Так звали рідного брата дідуся Ібрагіма Маалуфа по материнській лінії, який переїхав з Лівана на Кубу і жив там, а переїхав він в 1899 році. Ібрагім, до речі, дуже довго купався в коренях своєї родини і з'ясував, що дуже багато його родичів опинилися на Кубі. Так буває. Навіть прізвище Маалуф в різних країнах, де вони мешкають, пишуться по-різному, а промовляються однаково. Отже, така присвята своєму предку Ібрагім Маалуф грає п'єсу «Гебреел». І, думаю, ви звернете увагу на фантастичного піаніста, який грає як спеціальний гість в цій п'єсі. Це Роберто Фонсека.
Гебріел, п'єса Ібрагіма Маалуфа за участі кубинського піаніста Роберта Фонсека. Як з'ясувалося, якщо ви почули скрипку, це грала гостя фестивалю Леополіс, це було 3 роки тому, чарівна Ільяні Канізарес. Зараз знову згадаю про гарний диск Кріса Уокера. Я вже представляв його майже повністю, але сьогодні просто не можу відмовити собі. Сподіваюся, вам сподобається п'єсу «Roof Garden», яку виконують музиканти на честь її першого автора і виконавця Ела Джеро. Ну і знамениті дудки Джері Хея роблять все, що має нам нагадати про один з найкращих хітів Ел Джеро. Отже, Кріс Уокер та «Roof Garden». Does anyone wanna go dance up on the roof? Does anyone wanna go waltzing in the garden? Does anyone wanna go dance up on the roof? Does anyone wanna go waltzing in the garden? Does anyone wanna go dance up on the roof? Feel it up. Does anyone wanna go waltzing in the garden? Кріс Уокер та Roof Garden, присвята Ела Джеро і фрагмент альбома «We are in this love together». А зараз я хочу нагадати усім, що з'явився новий альбом. Новий альбом Девіда Бенуа. Колись його музиканта називали Моцартом GRP.
А зараз була якась перерва, тільки два альбоми з Джейн Монхайт. А зараз компанія Шенекі Рекорд зробила абсолютно новий альбом з простою назвою «Девід Бенуа and Friends». «Девід Бенуа і друзі». Дуже багато гарних музикантів, серед яких слід згадати, ну, хоча б трубача Ріка Брауна, саксофоніста Дейва Коза та знаменитого гітариста Марка Антуана. Зараз прозвучить п'єса, яка для мене завжди була уособленням репертуару Чета Бейкера. Однак інструментальна версія мені здалася дуже і дуже красиве аранжування зробив Девід Бенуа. Отже, «Moon and Sand» – «Місяць і пісок». Це про літо, про тепло і про Девіда Бенуа. Thank you.
Moon and Sand, Девід Бенуа, і фрагмент альбома Девід Бенуа and Friends, соло на гітарі Марк Антуан. Нещодавно в Америці роздали чергові премії Греммі серед джазменів. Ну так, зараз, щоб згадати, як кажуть навскідку, там Ренді Брекер, Есперанса Сполдінг, гітарист Джуліан Лаш, піаніст Бред Мільдау. А ось найкращим альбомом у стилі Latin Jazz отримав Чік Корія з його програмою Чік Корія New Spanish Hat Band і альбом Антідот. Приємно згадати, що світовий тур у підтримку нового альбому розпочався саме на минулорічному фестивалі Леополіс Джаз Фест. Я щиро вітаю Чіка Корія і всіх його партнерів з цією перемогою. Зараз будемо слухати нову, оновлену версію знаменитої п'єси Корія «Армандос Румба». І солістами будуть усі учасники цієї групи, крім танцюриста Ніньо та басиста Карлітоса Дель Пуерта. А саме, в цій п'єсі соло гратимуть Стів Девіс на тромбоні, Хорхе Пардо на флейті, Майкл Родрігес на трубі, Ніньо Госелі на гітарі, Маркус Гілмор та Луісіто Квінтеро на перкусії, барабанах і, власне, містер Чік Корія. Thank you.
Армандо Сарумба у виконанні переможців Гремі, Чікрія New Spanish Heart Band. Це були Чікрія, автор музики, аранжування Рояль, Стів Девіс, Хорхе Пардо, Майкл Родрігес, Ніньо Гозелі, Маркус Гілмар та Луісіто Квінтеро. Нагадаю, що ви слухаєте радіо «Аристократи», це програма «Джаз Тайм». Далі про альбом, який довгий час, майже 5 років, вважався втраченим, але знайшовся запис тріумфальному виступу секстета Мішеля Петручані на фестивалі North Sea Jazz Festival. І запис, який свідчить про концерт 10 липня 1998 року. Саме тоді Мішель Петручані грав програму «The Two Boss World Life». І Мішель грав з фантастичним складом. Стів Гетт на барабанах. Господи, хто ж грав на контрабасі? Ентоні Джексон на контрабасі гітарі та троє французьких духовиків. Деніс Лілю на трубі, Стефано де Баттісто на саксофоні та Флавіо Больтро на тромбоні. Як на мене, найкращий варіант знаменитої п'єси Мішеля Петручані «Brazilian Like». Давайте послухаємо і згадаємо один з незабутніх концертних записів Мішеля Петручані. Thank you.
І абсолютно заслужені оплески для Мішеля Петручіані та його партнерів. Мішель Петручіані, рояль, Стів Гетт, барабани, Ентоні Джексон, контрабас, гітара і потужна духова секція Деніс Лілю, Стефано Де Батіста та Флавіо Больтеро. Запис здійснено на фестивалі North Sea Jazz Festival 10 липня 98-го року. Зараз будемо слухати... Можна вже починати тихенько. Моїх друзів, я дуже скучив за моїми друзями з Білорусі, за групою Apple Tea, Яблучний чай. Раніше вони частіше бували в Україні, зараз ми дружимо, переписуємося, але слухаючи п'єсу під назвою Apple Tea, це фірмова візитна картка наших сябрів з Білорусі, наших улюблених чайників, як ми їх називаємо, це щось. Я щиро вітаю в ефірі Ігора Лютого, Ігора Сацевича, Костю Гарячого, Сашу Сапєгу, Мішу Філіпеню. І приїздіть знову до нас Apple Tea та п'єса Apple Tea. Thank you.
Друзі з Білорусі, група Apple AT та знаменита п'єса Apple T. Зараз згадаємо бразильський проєкт групи Manhattan Transfer, коли ще це був золотий склад групи, а власне Шеріл Бентін, Дженні Сігл, Тім Хаузер та Елан Пол. І послухаємо п'єсу Джавана «Зу Блуз». Джавана у виконанні квартету Manhattan Transfer – це фрагмент альбому «Бразил». Сьогодні я вирішив познайомити вас, буде такий кадр у програмі, з одним музикантом. Якось я про нього забув. Оце дійсно, спочатку його називали студійним відлюдником. І взагалі його дуже цінував Майлз Девіс, який вважав Джейсона Майлса фантастичним сучасним музикантом. Саме Джейсон Майлз робив для останніх альбомів Девіса електронне програмування і грав на клавішах. Джейсон автор
автор численних проєктів. І сьогодні хотів би показати фрагмент трьох його відомих проєктів, які абсолютно різні. Спочатку ми послухаємо, і хай вам буде гарний настрій, триб'ют Джеймсу Брауну, знаменитому Джеймсу Брауну. І це буде попурі з двох найвідоміших тем секс-машини, так називали цього музиканта. Це буде попурі на «I Feel Good» і «Got the Feeling». І це фрагмент проєкту Джейсона Майлса «Soul Summit». Ви готові? Тоді 1, 2. 1, 2, 3, 4. I feel good.
фрагмент проекту Soul Summit Джейсона Майлса. Це була присвята Джеймса Брауну та попорійно дві п'єси I Feel Good та Got the Feeling соло на тенор-саксофоні Енді Сніцер. І ще один проект, про який я хотів би розповісти, це проект Togrover with Love. Ініціатор Джейсон Майлс згадав знаменитого саксофоніста Гровера Вашингтона Джуніора. Проект мав шалений успіх, вийшло два студійні альбоми і один концертний альбом записаний в студії, вірніше, в клубі Blue Note в Токіо. Давайте згадаємо п'єсу Wine Light, які грають провідні музиканти на чолі з Джейсоном Майлсом. Togrover with Love. We'll be right back.
фрагмент проєкту клавішника Джейсона Майлса «To Grover with Love». Це проєкт, присвячений пам'яті саксофоніста Гровера Вашингтона Джуніора. Це була п'єса Гровера Вашингтона «Wine Light», і соло на саксофоні грав Джеральд Олбрайт. І ще один бік таланту Джейсона Майлса. Зараз ми послухаємо фрагмент альбому, присвячений одному з королів музики соул, Мервіну Гею. Це буде знаменита п'єса «I Want You». Послухайте, дуже красиво, і вже друга лірична частина «Just Time» розпочалася. Have the love.
ще один фрагмент проєкту Джейсона Майлса. Музика Мервіна Гея. Це була знаменита п'єса «I want to». Повірте, Джейсон Майлс – людина, яка може здивувати і сьогодні. Купа проєктів, про які я чомусь забув, але помилки треба виправляти. Зараз будемо слухати абсолютно невідомого у нас клавішника і бендлідера Харт Ремзі. Однак Харт Ремзі та його музика завжди бажані гості на численних радіостанціях в Штатах, які грають Black Music. І зараз ми послухаємо п'єсу «Commitment». Типовий зразок Black Music, Харт Ремзі, автор музики, аранжування, клавішник і піаніст та запрошений вокаліст Роберт Мо. Отже, Харт Ремзі та Роберт Мо і «Commitment». Can I make it through? I run.
Клавішник Харп Ремзі і п'єса «Commitment» вокаліст Роберт Мо. І вже ми слухаємо ліричну частину програми. Зараз згадаємо фестиваль «Монтріо» і виступ розкішного тріо Гонзала Рубалькаба на роялі, Чарлі Гейден на контрабасі, Пол Мотян на барабанах і знаменита п'єса Чарлі Гейдена «First Song». Чарлі любив виконувати цю п'єсу в різними ансамблями, але мені дуже подобається саме ця версія, коли Чарлі Гейден і Пол Мотян представляли нове ім'я, ім'я молодого піаніста, сьогодні він вже дуже-дуже відомий, Гонзало Рубалькаба. Thank you.
Гонзало Рубалькаба, Чарлі Гейден та Пол Матіан та фрагмент виступу в Монтрьолі знаменита «First Song» Чарлі Гейдена. Якщо зараз подивитися у вікно, можна побачити місяць, навіть якщо його немає. Це можна зробити, якщо ви віддасте свій настрій Шерлі Хорн. Ну, це одна з перших леді джазу. Зараз звучатиме знаменита балада Джоні Мендела «Solitary Moon». І взагалі голос Ширлі у супроводі симфонічного оркестру під управлінням автора – це щось. Ширлі Хорн та «Solitary Moon». Is wrapped around us, and the dawn might come too soon, when the only light that's found us is the solitary moon, when the songbird in the willow sings a soft and soulful tune. Once again you share my pillow, making love to me tenderly here as we share the silent moon. As it slowly sails above us in its solitary, must surely love us as it bathes us in its flight. Say that we can spend the day through a sunlit afternoon. Let your kisses say you stay here and make love to me tenderly here as we share the silent moon. Tenderly
here as we sail. The silent moon, solitary moon, no ordinary moon, the solitary moon. Ширлі Хорн, «Золотий голос» та балада Джоні Мендела «Solitary Moon». Майка Стерна, гітариста, можна впізнати буквально за пару тактів. І ви знаєте, в його дискографії є один альбом, який стоїть якось окремо від інших. Це альбом під назвою «Voices» – «Голоси». Саме тут Майк Стерн записався з відомими вокалістами, і цей альбом – став, як на мене, справжньою окрасою дискографії Майка Стерна. Такого тихого і ліричного альбому, мені здається, він не записував жодного разу. Ну, має бути хоча б один такий. Мені дуже подобається п'єса «What might have been», «Як могло би бути». Я знаю, як могло би бути і як воно є, коли в цій п'єсі грають Майк Стерн, Джим Бірд на клавішних інструментах, Річард Бона на бас-гітарі і дуже красивий голос співачки Елізабет Контаману. Отже, Майк Стерн та «What Might Have Been». Thank you.
П'єса «What Might Have Been», як могло би бути, фрагмент альбому гітариста Майка Стерна «Voices» – «Голоси». І тут ви почули голос співачки Елізабет Контаману. Ви знаєте, вчора, коли я готував сьогоднішню програму, я подумав, що можна зробити дуже гарний ефір, якщо спиратися на таку, як на мене, цікаву тему. Можливо, вона буде більш цікавою музикантам, але і пересічні шанувальники музики можуть зрозуміти, так мені здається, мою ідею. Є багато гарних пісень, але в цих піснях іноді бувають інструментальні соло, які стають хрестоматійними. Молоді музиканти намагаються зняти це соло. Мені здається, тема цікава, і сьогодні своєрідний анонс цієї теми. І під роздачу тут потрапляють піаністи і клавішники. Ось зараз прозвучить п'єса, яку ви знали усі. Це одна з найпопулярніших речей Стінга. «La belle dansante regre». Вибачайте мою французьку. Українською це буде «Як красива дама без докорів сумління». Дуже красива пісня, але зверніть увагу на розкішне соло піаніста Кенні Кёркленда. Отже, пропоную нову тему – інструментальне соло в пісні. Стінг, Домінік Міллер та Кенні Кёркленд. Regret. Dansant tout dit et moi
«La Belle Dance au Regret» – пісня Стінга і Домініка Міллера з чудовим соло піаніста Кенні Кёркленда, світла йому пам'ять. І ще одне соло, яке заграв клавішник Роні Фостер в п'єсі Джорджа Бенсона «We as Love» – «Ми наче кохання» – фрагмент альбому «Weekend in LA» – Джордж Бенсон.
фрагмент концертного альбому Джорджа Бенсона «Weekend in LA» та п'єса «V.S. Love», і Бенсон сам представив соліста-піаніста Роні Фостера. Ну, майже все на сьогодні. Хочу згадати, зараз як культурні люди, ну, ми ж намагаємося з режисером прямого ефіру бути культурними людьми. Якщо програма сьогодні розпочиналася з пісні у виконанні Джо Пеші «How about you?» – «Як ви?», зараз буде пісня «Своєрідне прощання з вами до наступного ефіру». Джо Пеші співатиме дуже красиву баладу «I'll see you». Можна перекласти як «Побачимося». Катерина Савченко запускає цю п'єшу в ефір і йде до мене. Знов Пражський симфонічний оркестр, аранжування Алана Бродбента, режисера прямого ефіру Катерина Савченка, моя Катрусечка. Дякую тобі, ефір сьогодні був просто супер. I'll see you, ми побачимося з вами наступної неділі в програмі Just Time. Гратимуть разом з Джо Пеші Кенні Барон, Крістіан Макбрайт і соло на трубі виконує Тіль Брюнер. Ось так, але нас ще буде післямова. Джо Пеші. I'll be seeing you in all the old familiar places that this heart of mine embraces all day through. Cafe the park across the way, the children's carousel, the chestnut tree, the wishing well. I'll be seeing you in every lovely summer's day, in everything that's light and gay. I'll always think of you this way, find you in the morning sun, and when the day is new, I'll be looking at the moon, but I'll be seeing you. Summer's day, in everything that's light and gay, I'll always, always think
think of you this way. I find you in morning sun, and when the night is new, I'll be looking at that moon. I'll be looking, but I'll be seeing, seeing you. Джо Пеші запевнив, що ми побачимося, I'll be seeing you, соло на трубі, грав Тіль Брюнер. Я ще раз хочу подякувати всім, хто слухав і не слухав сьогоднішню програму. Окрема подяка Катерині Савченко та Олександрі Желізної. Слухайте радіо Аристократи, а в нас ще є час для коротенької післямови. Щойно я розшукав п'єсу, яку я в ефірі саме цю версію не крутив жодного разу. Це легендарний Рюїті Сакамото та його «Аморе», про кохання «Аморе» у супроводі симфонічного оркестру. Слухайте Рюїті Сакамото і не забувайте. Після цієї програми навіть менше 2 тижнів і буде весна. Ось на цій оптимістичній ноті. З вами був Олексій Коган. Далі ви знаєте. Кохання вам!